Керівники літніх таборів Житомирщини зізнаються, що стараються підготуватися до сезону, але немає кому працювати. Працівників просто немає. На кадровий дефіцит скаржиться більшість директорів таборів. Нарікають, що заклади сезонні, тож працівників втримати важко. Ну, це проблема. Це проблема дуже велика. Я б з радістю тако взяла пенсіонера, лікаря і медсестру дитячі, або хоча б дитячу медсестру. А хай лікар, нехай би був би сімейний. Ну, немає бажаючих. І питання проблематично з працівниками. Бо, ви розумієте, не можуть люди працювати 3 місяці, а 9 місяців чекати, вдруг там санаторій буде чи не буде працювати. І сьогодні критичний стан, звісно, з медпрацівниками. І також з педагогічним колективом. Я не знаю, як колеги розмовляють із пединститутом. Ми працювали попередні роки з вчителями, з ними важко, вони міняються, в них інші якісь свої хлопоти домашні. Цього року ми співпрацюємо з інститутом, набираємо магістрів, дипломованих. Щороку районна Станішівська лікарня, районна Житомирська лікарня Станішівки нас забезпечує медичним персоналом. На кожну зміну приїжджає лікар і медична сестра. Немає проблем із персоналом і у таборі «Лісовий берег». Медпрацівників сюди відрядить обласний медичний центр вертебрології і реабілітації, на території якого табір і розташований. Дітей тут чекають вже із 1 червня. За весь сезон тут приймають більше як 700 дітей. У таборі «Лісовий берег» вже почали підготовку до сезону. Тут кажуть, що поки тільки обрізали дерева та перевірили каналізаційні труби. Для більш масштабних робіт, таких як облагородження будиночків, чекають на тендер. Колектив чекає виділення коштів з бюджету, бо без будівельних матеріалів лише підмітають доріжки. Про гроші сьогодні говорили і в облдержадміністрації. У цьому році путівка, скажімо, 5100 буде коштувати. Саме дешева вартість путівки, сьогодні ми почули, це 4600 буде коштувати в таборі «Соколятко» Бердичівської міської ради. В цілому в області є 24 мільйони гривень на спонсування літніх таборів, зокрема на придбання путівок. Зросла кількість виділених грошей, але і ціна путівок на місці не лишилась. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.